Їхня ідеологія – це вмирати. Ідеологія українців сьогодні – це перемагати, це показувати світу, мати цю місію бути сильними і, стипивши зуби, працювати. Минулого тижня Володимир Кличко їздив до Берліна намагатися переконати багатьох з наших друзів. Знаєте, я знаю, що вони не до кінця розуміють взагалі тої позиції людей, особливо навіть тих, які повернулися. Це майже 500 000 українців, які жили багато років, працювали за кордоном, сьогодні повернулися боронити Україну, захищати те, що вони відстоювали. А мені навіть здається, що для Володимира це ще такі якісь до його докторської дисертації, яку він пише, він викладає в найпрестижніших вузах Сполучених Штатів, читає курс такий, як управління змінами. Це дослідити взагалі, чому таке явище в Європі, розвиненій, може бути нерозуміння сьогодні українців. А чому? Тому що українці, незалежно від свого статусу сьогодні, виду професії, обрали захищати країну і не боятися. А ми розуміємо, що в багатьох світі, розвинених, демократичних країн, є великий страх. Українці вже не мають цього страху, і так само і Віталій Кличко, він в своєму інтерв'ю чітко говорить, що я вихований як офіцер, є виховання в мене від батька стояти до кінця. Точно ми віримо виключно до кінця, це до перемоги України, і немає іншого шансу, немає іншого вибору. Чому? Тому що це є екзистенційна, як вже говорили колеги, війна двох світів. Якщо для них мародерство – це як трофеї, перевага, для нас це є злочин. Якщо для них їхні вчинки – це є такою нормою, то, слава Богу, в українців вже не плакат «Я проти», а зброя на ліквідацію. Ліквідація ворогу і бажано зробити це першими. Тому станом на сьогодні, мені здається, що ми маємо дуже добре і чітко усвідомити. Наше суспільство, незалежно від сходу, заходу, центру, півдня чи півночі, діє однаково. Думає однаково, і аби українці надалі було дуже гордо і зрозуміло, ми маємо навчитися бути сильними, стояти і бігти марафон. Бо це не 100 метрів, це, як вже показало, не 3 дні, не 30 днів, а це довгий і тривалий період часу довершити те, що починали українці сильні і потужні, в тому ж Чернігові, 1000 років тому наші князі, 100 років визвольної боротьби, довершити цю місію, довершити цю справу, все ж таки перемогти. І в нас буде, напевно, не короткий період часу, буквально там 6-7 років, які ми маємо стати членами Європейського Союзу, членами НАТО, бути там в фарватері всього, що має відбуватися сьогодні. А найголовніше – відсунути цю лінію війни трошки подалі. Можливо, ми будемо, як Польща, через 7 років приймати концерти і підтримувати наших сусідів, які, на жаль, будуть продовжувати війну з недобитою Росією, бо вона не може нічого по-іншому робити, як продукувати війни, анексії територій, захоплення ще чогось і претендуючи на щось інше. Тому під загрозою, звичайно, що будуть ті країни, які сьогодні будуть підтримувати в боротьбі Україну, але в нас точно є шанс і план на наступних кілька років, який ми точно маємо виконати і реалізувати. І дуже важливо, щоб до цього, я тут підтримую колегу Миколу, має працювати такий канал, як Еспресо. Я знаю, що ви дуже часто в парі транслюєте і говорить Великий Львів. Чому? Тому що це важливо з точки зору включати думання. Тобто, чим більше має бути інтелектуального, тим більше має бути того, що змушує людей різні точки зору збирати докупи. І дякуючи ще одному важливому фронту інформаційному, ми є тими, ким ми є сьогодні, тими українцями, які продовжують свою боротьбу. Дякую вам за можливість бути і боротися.